Уряд Польщі підпише угоду з фермерами для того, щоб припинити блокаду польсько-українського пункту пропуску Медика Шегині. Про це повідомляє одне із польських видань. Протестувальникам пообіцяли надати субсидії на кукурудзу, гарантії щодо непідвищення податків та дешеві кредити. Яка ж ситуація зараз на польсько-українському кордоні, розкаже Христина Гашенко. Мав та дерев'яні палети на узбіччі траси неподалік кордону. Польські фермери продовжують страйкувати там же, де і розпочали свою акцію минулої осені. Кажуть, через українське збіжжя у них впали прибутки, тому від своєї влади вимагають дотацій на закупівлю кукурудзи та зменшення податку на сільгоспродукцію. Страйк продовжили через те, що не отримали від урядовців жодних письмових підтверджень виконання їхніх вимог. Це було збіжжя не ваших фермерів, а великих олігархів. Нехай збіжжя їде на захід Європи, а не залишається в нас безпосередньо. Тому що в нас ціна пшениці і кукурудзи впала аж на 100% і навіть більше. Тому ми є тут банкрутами. Поляки обіцяють без черги пропускати вантажівки, які везуть продукти до України, гуманітарну допомогу та небезпечні вантажі. Втім, водії, які уже перетнули кордон, кажуть, що свої ж правила протестувальники порушують. Богдан Карацюба із Нідерландів до України везе фрукти. Цей вантаж має проїжджати поза чергою. На кордоні, як вони обіцяли, що пропускатимуть 3 машини в годину. Один АДР, чи той АДР і Скоропорт, вони казали, затримувати не будуть. Ну, вони не пускають. Я простояв близько 5 діб, то не пускають ні АДР, ні швидкопсівні вантажі вони не пускають. 3 машини в час, любі. 3 машини. І все, більш нічого. Відтак, черга із вантажівок на польсько-українському кордоні розтягнулася майже на 100 кілометрів. Щоб її проїхати, водіям доведеться простояти щонайменше 2 тижні. 78, хай 80 кілометрів, це десь 12-13 днів було, десь так. Врахуйте, що десь, якщо десь буде 100 кілометрів, то це буде десь 2 тижні. Якщо так, це взагалі, це якщо водій не стоїть паузи. Це вже бере, робить видруки і десь їде вже якби порушує. Якщо буде стояти паузу, то це ще довше буде. Для українських водіїв така блокада уже не перша, і з рейсу повертаються зазвичай ті, хто вистояв у таких чергах уже по декілька разів. Я заздалегідь з дому стараюсь брати, тому що там не дуже купиш, тому що це велика машина, не стати практично ж нема де. Ще бусик, якби був, то ще можна стати, а це і неможливо. Втім, не всі водії готові повернутися за товаром за кордон. Сергій 1,5 року боронив країну на передовій. 3 місяці тому звільнився зі служби та після останніх поїздок на вантажівці вирішив повернутися назад на фронт. Щось думати інакше, так. Чому? Я не хочу тобі стояти просто так холосто. Не хочеться так стояти так в чергах, як пес в армію йти. Але я тільки звідти ти прийшов. Зараз на в'їзд в Україну на пункті пропуску Медика Шегині очікує понад 600 вантажівок. У перші дні роботи пункту пропуску ми не помітили зменшення кількості вантажівок, які слідували на в'їзд в Україну, оскільки значна кількість вантажівок була на території пункту пропуску Медика і проходили уже там певні види контролю. Зараз ми спостерігаємо, що кількість вантажівок, які слідують через державний кордон у напрямку в'їзду, зменшилася майже вдвічі. Попередньо польські фермери свій протест оголосили до 3 лютого. Втім, блокаду готові зняти раніше, після обговорення сільськогосподарського питання на зустрічі прем'єр-міністра Анджея Туска із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляйн. Тим часом зустрітися із польськими урядовцями планують і українські чиновники. Міністерство інфраструктури ситуацію на українсько-польському кордоні наразі не коментує. Кажуть, готуються до чергових перемовин. Можливо, зустріч з іноземними колегами відбудеться вже наступного тижня. Із Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.